Дарів гість везе багато, радість буде в кожній хаті. Їде, їде гість завзяти у дитячий край. Хто цей гість? Ви відгадали? Михайло! Молодці, хороші до білої, а погані до чорної. А в ніч на 19 грудня святий обходила, збередувала, капризувала, ледичкувала ця дитина. То вона отримує від святого Миколая різ. Сьогодні свято, Миколая свято. Будемо разом ми пісні співати, читати вірші і танцювати. Спішив я до вас на гостину. Країна ваша – це справжній рай. Вас милістю Бог не покинув. Не раз посилав я приємні сни вам, нашіптував казку про диво, щоб жили ви в щасті і справедливо. Подарунки я взяв для старанних та чемних. Старанність вашу ми сьогодні перевіримо на наше свято в вашому домі. І я вас вітаю! Гаразд! Року, підкажіть мені, чий рік у нас зараз ось буде?
Мамочки, такої грайливої, веселої тваринки. Тож кожен, зараз кого я буду зачитувати, виходьте до нашого Святого Миколая. Березенко, де вона? Софійка. Софійка, Березенко, малесенька. Далі за подаруночком у нас виходить Драчук Дар'я. Зараз дивіться, ти Миколай віддасть твого подаруночка. Єременко Єлизавета та Єременко Богдан зараз вам виходьте. Давайте підтримуємо оплесками, це ж не просто так, це йдуть самі слухняні дітки нашого міста. Золотистими вогнями, чарівними ліхтарями, ти, ялинко нам, світи! Давайте поаплодуємо! Тож давайте всі разом зараз станемо навколо нашої красуні залепки.